Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Будемо говорити про інклюзивну освіту. Гостем нашого ефіру є директор департаменту ліцензування Міністерства освіти і науки України, член-кореспондент Академії педагогічних наук України, професор Андрій Шевцов. Пане Андрію, рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, 5 травня Україна відзначає Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю. В 3 грудня відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. От, власне, чим відрізняються ці два дні? Історія Міжнародного дня боротьби за права інвалідів, яке відзначається 5 травня, почалася у далекому 1992 році, коли 17 країн особи з інвалідністю влаштували загальноєвропейську акцію і боролися за свої права проти дискримінації, проти різних питань ущемлення прав інвалідів, і таким чином цей день кожен рік відзначається як день боротьби за права інвалідів. 3 грудня – це Всесвітній день, це день міжнародний, день ООН, і його започаткувала Генеральна асамблея ООН також в 1992 році, 14 жовтня. Це також день, який відзначає питання і привертає увагу всього суспільства до проблем осіб з інвалідністю, до їх прав, права на освіту, працю, охорону здоров'я, соціальне забезпечення, багато інших. І таким чином ці дати, вони схожі, але 5 травня – це більш такий європейський день, а 3 грудня – більш загальносвітовий. Так, чи інакше хочеться, щоб про інвалідів згадували не лише в відповідні дні, а щодня держава піклувалася про них, вони відчували підтримку, належне фінансування і могли отримати і освіту, і працевлаштування, і, власне, були забезпечені належними умовами і могли доступно пересуватися у суспільстві. От, на вашу думку, в яких напрямках сьогодні відбувається захист прав людей з інвалідністю щодо українського суспільства? Насправді, це звичайні конституційні права громадян, права і свободи. Вони розділяються на особисті, політичні, культурні, соціально-економічні. Але ці права щодо осіб з інвалідністю, вони застосовуються певним специфічним способом і мають специфічний зміст. Наприклад, якщо говорити про особистих прав і свобод людини і громадянина, то, наприклад, право на життя – фактично означає право на охорону здоров'я, право на повагу до його гідності, права на інформацію, наприклад, згадаємо шрифт Брайля або жестову мову, це також те, що забезпечує права на інформацію особи з обмеженнями сенсорного сприйняття інформації і таке інше. Якщо ми говоримо про економічні права, соціально-економічні, то перш за все це право на працю, право на адаптування робочого місця для особливих потреб особи з інвалідністю. Якщо ми говоримо про культурні і духовні права, то перш за все ми маємо говорити про право на освіту. Якщо говоримо про політичні права, то це право на вільне пересування і право на житло, на вибір місця помешкання. Це означає, що ми можемо говорити про безбар'єрне середовище і доступність всієї архітектури міста або поза містом. І, звичайно, ми можемо говорити про спеціальне пристосування відповідного житла. Тобто ці всі права, вони закольцовані фактично в єдине поняття під назвою комплексна соціальна реабілітація. Ці права мають сьогодні люди з інвалідністю, от, власне, як насправді на практиці вони забезпечені цими правами, як вони втілюються у життя, наскільки доступним є українське суспільство, наскільки воно є безбар'єрним для людей з інвалідністю? Так, так. На жаль, тільки останні 10-15 років ми дуже потужно говоримо про це, і дещо починає втілюватись. Якщо говорити про безбар'єрне середовище, архітектурну доступність, а ДБН і СНІПи давно мають певні норми, які забезпечують вільне пересування, мали б забезпечити вільне пересування, наприклад, маломобільних груп населення. Але ця доступність, вона впроваджує дуже повільно. І ми бачимо, що ті будівлі, які нові, будуються, а нові установи відкриваються, то вони вже мають архітектурну доступність. На жаль, у нас ще в Україні дуже багато будівель, які споруднені до 2000 року, до 90-го року. Це все або архітектурні пам'ятки, або, наприклад, це старі дома, не пристосовані абсолютно для пересування. Тут є проблеми.
Хоча, що стосується закладів освіти? Що стосується взагалі освіти, то я би сказав, що забезпечення права на якісну і доступну освіту – це наріжне право в соціальній реабілітації. Тому що фактично отримання відповідного виховання, освіти – це не тільки самореалізація особи з інвалідністю, це фактично путівка в життя, це двері в соціально-економічне життя, культурне життя країни. Ще відомий психолог, наш співвітчизник Лев Вигоцький казав, що освіта – це фактично особа форма соціального спадкування. Тобто, якщо дитина не отримала той досвід людства, не успадкувала той досвід людства, який напрацьований тисячоліттями, то не можна говорити про соціальну реабілітацію, про соціальну інтеграцію, соціальну адаптацію. Таким чином, ми говоримо, що оце вікно в світ – це саме освіта для особи з інвалідністю. Тому, звичайно, ми зараз дуже багато приділяємо увагу саме доступності освіти як на рівні школи, дошкільної освіти, так і на рівні професійно-технічної і вищої освіти. Власне, сьогодні ми все більше говоримо про інклюзивну освіту. Так, так. В цьому напрямку дуже багато ми зараз є прорив. Робимо, є прорив в цьому напрямку. Уряд дуже багато і Міністерство освіти і науки дуже багато вкладає зусиль саме в організацію інклюзивної форми навчання. Тут ми маємо і принципи навчання в загальному освітньому середовищі за місцем проживання. Тут ми говоримо про дуже значні субвенції державного бюджету на місцеві органи самоврядування, в заклади освіти, для того, щоб підтримати і організувати цю форму. Це створення інклюзивно-ресурсних центрів, це збільшення ставки асистентів вчителя в інклюзивній школі з половини до однієї ставки в інклюзивному класі. Це 20% надбавки вчителям, якщо вони працюють в інклюзивних класах. Це і робота над архітектурною доступністю шкіл і дитячих садочків. Ну і, звичайно, дуже багато виділяється коштів для методик комплексної оцінки розвитку і діагностики дітей, залучення фахівців, зовнішніх фахівців для школи, які мають проводити діагностику і опрацьовувати індивідуальні корекційні програми для таких дітей, закупівлення обладнання. Це все є на рівні школи. Хоча зараз... Чи багато таких шкіл, які підтримують цю інклюзію, впроваджують? Зараз йдеться про те, що, наприклад, з 16-го року по 19-й рік ми втричі збільшили кількість таких шкіл. Їх зараз значна кількість. Статус інклюзивної школи – це спеціальний статус, який надається після відповідного нормативного забезпечення цієї ситуації і обстеження. Ну і зараз це достатньо масовий такий процес, хоча тут можуть бути проблеми в тому стані, що хотілося б, щоб ми дуже виважено надавали цей статус і, звичайно, матеріально забезпечили, і кадрово забезпечили цей процес, тому що якщо цей процес не забезпечений, не матеріально, не кадрово, то це просто буде пуста заявка, форма, де буде звітування, що діти такі є, але вони не будуть забезпечені відповідним супроводом, тому це питання регулюється відповідними документами, відповідними системою залучення таких дітей до цих шкіл. Тобто, ну, ми зараз дуже багато. З приводу соціалізації таких діток, які отримують освіту все ж таки у школах, наскільки це важливо? Звичайно, перехід дітей з інтернатної форми навчання, де вони були позбавлені певного і соціального спілкування. Воно було не таким, як ми спостерігаємо у звичайній школі. Фактично, батьки забирали дітей тільки на суботу, неділю, так вони мусили жити там. От, ну, це як кому подобається. Іноді батькам це зручно, іноді діти не можуть навчатися в звичайній школі за своїми медичними показаннями, і тому вони мають навчатися в інтернаті. Але масова популяція таких дітей, звичайно, готова до інклюзивного навчання, і саме інклюзивне навчання, воно дає дуже потужну соціалізацію, соціальну інтеграцію вже в дитинстві, а не після, коли вже треба вищу освіту отримати, професійну освіту, де їх поки що ніхто не чекає. А от, власне, з приводу вже отримання професійної вищої освіти, яка ситуація там? Справа тим, що дуже хороша нормативна база підготовлена у нас щодо інклюзивної форми навчання в школі. Є положення про інклюзивне навчання, про інклюзивні класи, про школи,
відповідні нормативно-правові акти. Що стосується вищої освіти і професійно-технічної освіти, зараз Міністерство освіти опрацьовує такий документ, як положення про інклюзивне навчання в ПТУ та університетах і коледжах. І зараз це буде урядовий документ, постанова Кабінету Міністрів, вона проходить візування, погодження в центральних органах виконавчої влади. Якщо це положення буде прийнято, тоді ми будемо мати певний прорив, тому що там будуть зафіксовані певні позиції, як організовується це інклюзивне середовище для студентів з особливими освітніми потребами, і як головне добитися того, щоб ці умови певним чином фінансувалися, тому що все впирається в гроші. І якщо університети і коледжі зможуть отримувати певні кошти, наприклад, на створення спеціальних навчально-реабілітаційних центрів, які мусять підтримувати таких студентів, як у всьому світі, то це буде великий прорив, і ми зможемо тоді говорити про що, що процес інклюзії студентів і учнів ПТУ і в університетах розпочався масово. Угу. Тобто що інклюзія себе досить позитивно на практиці показала вже на прикладі школи. Так. І цей приклад маємо перенести, втілювати, вже розвивати в вищих навчальних закладах. Щоправда, потрібна відповідна постанова і власне фінансування належне. Так. Ми думаємо, що після цієї постанови будуть певні ще регуляторні акти, і ми зможемо сподіватися на урядову підтримку цього процесу. Це що стосується освіти, а які, можливо, подальші кроки для того, щоб і покращити, і поглибити освітній процес для учнів, дітей, студентів з інвалідністю? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про здобуття професійної освіти, тобто все, що дає професію, це і професійно-технічна освіта, це і вища освіта, це все працює на майбутнє працевлаштування. Тобто ціль є все ж таки дати людині, молодій людині ті компетенції, і які дозволять їй працевлаштуватися, знайти гідну роботу, а звичайно і мати матеріальну оплату, матеріально певні кошти на те, щоб такі люди могли утримувати себе, свою сім'ю. І це не тільки соціальний статус відповідний, це й можливість інтегруватися в соціально-економічний простір України. І фактично ми говоримо про соціальну реабілітацію через працевлаштування. Пан Андрію, а з приводу працевлаштування, наскільки я знаю, там є певна квота, да, для людей з інвалідністю при працевлаштуванні. Роботодавець має працевлаштовувати на роботу 4 осіб, да? Ні. Там відсоток іде. Да, як сьогодні ви перевіряєте цю квоту, як вона сьогодні виконується? 4%. 4% мають працевлаштувати всі підприємства і заклади. Якщо заклад не спроможний влаштувати ці 4%, фактично створити спеціалізовані робочі місця, він має сплачувати за ті робочі місця, які він не створив, середню вартість такого місця робочого, в спеціальний фонд соціального захисту інвалідів. І потім цей фонд вже реінвестує ці гроші в створення робочих місць для осіб з інвалідністю в тих підприємствах, які це готові зробити. Тобто процедура така. Крім того, цей фонд вкладає гроші також в професійну освіту, професійну реабілітацію для того, щоб підготувати людину до майбутнього працевлаштування. Як виконується ця квота на сьогодні? Вже краще, ніж, наприклад, років 20 тому, тому що цей фонд існує достатньо довго, вже з початку 90-х років. Дуже неохоче підприємства сплачували ці гроші. В основному вони говорили, що у нас нема можливості влаштувати осіб з інвалідністю, і наші підприємства не пристосовані. Але через цю систему реінвестицій ми бачимо, що робочі місця створюються, особа з інвалідністю, молодь готується до такого працевлаштування через відповідні системи професійної реабілітації, соціальної реабілітації. І ми бачимо, що зараз ця квота виконується більш серйозно. Принаймні в торгових центрах великих це відстежується. Напряму це можна побачити. Багато людей з фізичною, з інвалідністю працюють. Процес пішов. І, звичайно, тут ще і судова система допомогла, тому що коли я працював в такому фонді заступником директора фонду соціального захисту інвалідів, доводилося подавати в суд на підприємства, які цю квоту не виконували. Верховенство права перебороло, і вже підприємства знають, що будуть штрафи, штрафні санкції, і дуже серйозно до цього ставиться. Пане Андрію, це ми говоримо в основному про молодь, а от власне для таких людей уже дорослих із інвалідністю стосовно їх професійного забезпечення, їх працевлаштування.
Як вони пристосовані? Які на сьогодні є проблеми у цій площині? Ну, дивіться, якщо, наприклад, людина отримала травму вже в дорослому віці, і ми маємо таку ситуацію, що є певна травма, яка не дозволяє працювати на старому робочому місці по тій професії, яка була здобута ще до травми, то, звичайно, є спеціальні механізми, є фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, наприклад, фонд соціального страхування, які також підтримують перекваліфікацію таких людей і працевлаштування, створення робочих місць. Зараз треба сказати, що до цього питання десь років 10 тому нарешті підключилися центри зайнятості. Тому що центри зайнятості в 90-ті роки не займалися цим питанням, вважаючи, що фонд соціального захисту інвалідів має це робити. Ми нарешті переконали в свій час систему центрів зайнятості, що вони також мають брати на облік таких осіб. Більш того, якщо ви потрапите, наприклад, в чергу на працевлаштування через центр зайнятості, якщо ви втратили роботу, то тут є певний виняток, і особи з інвалідністю беруться на облік, на пошук роботи, навіть якщо вони до цього не працювали. Це таке виключення зроблено для осіб з інвалідністю. І вони допомагають, є реальні психологи, які працюють над підбором професій, перекваліфікацією, тобто система запрацювала в цьому сенсі. Це ми говоримо про певне квотування при працевлаштуванні на роботу, а от, власне, чи існує на сьогодні квотування при отриманні професійної освіти? Чи є якісь там пільгові умови? Є певні пільги під час зарахування наприклад, на професійне навчання, на вищу освіту. Вони полягають в тому, що після того, як широкий вступ відбувся і перша хвиля вступу відбулась, якщо залишаються певні місця бюджетні, вони завжди залишаються по певним галузям, по певним університетам, то ці квоти вже віддаються пільговікам. Серед пільговиків є і особи з інвалідністю. Якщо йдеться про контрактне навчання, тобто навчання за власні гроші, то тут допомагає той самий фонд соціального захисту інвалідів. Тут уже фонд проплачує? Фонд може проплачувати, так. Якщо це не є місце держзамовлення, тобто особа з інвалідністю поступила на університет на вільне місце, але воно не забезпечено державним замовленням, то фонд соціального захисту інвалідів після першого семестру, коли людина підтвердила, що вона може навчатися і є позитивні оцінки на першій сесії, то тоді фонд включається, починається фінансування цього процесу. Ну, це стосовно освіти. Знову ж таки, я знаю, що ви багато докладаєте зусиль у цьому напрямку, багато книжок вивчаєте із цього питання і ведете велику просвітницьку роботу. Ну, і, власне, перевіряєте доступність університетів. Не. Яку би оцінку ви поставили сьогодні вищим навчальним закладам? Не тільки вивчати, і писати книжки. І пишати статті, які популярні, але й наукові з цього приводу, тому що потрібно певне наукове забезпечення цього процесу. Доводиться цим займатися мені за своєю школою аспірантською, докторантською. Ми це робимо спільно з моїми учнями, студентами і аспірантами. Ми створюємо це наукове підґрунтя такого процесу. Але реалізація, звісно, ще далека від реальності. На жаль, у нас немає тої системи, як, наприклад, в західних країнах, що ми бачимо, що є більш-менш великий університет, то там обов'язково є Disability Center Students, тобто йдеться про центр підтримки таких студентів, які забезпечують навчальний реабілітаційний процес. І зараз доводиться їздити по університетах, пропагувати цю таку ситуацію, розповідати, як створити спеціальні умови для навчання студентів з інвалідністю, забезпечити навчально-організаційний супровід, медичний супровід навчального процесу, психолого-педагогічний, соціальний, фізкультурно-оздоровчий. Тобто ми говоримо про те, що це має бути комплексна підтримка студента з інвалідністю в університеті. Що стосується безбар'єрності і доступності навчальних приміщень, нам вдалося в 2015 році включити питання архітектурної доступності навчальних приміщень і інфраструктури університетів і коледжів, разом як і ПТУ, і школи, і дошкільні навіть заклади, включити це в ліцензійні умови, тобто стандарт освітньої діяльності. Якщо університет не дотримується цих умов, то можна її анулювати ліцензію такому закладу. Ми дали вже в нових умовах, в 2018 році ми дали трьохрічний лаг, то ми дали 3 роки, щоб університети влаштували такі умови. Якщо протягом 3 років це не буде зроблено, то будемо включати санкції і анулювати ліцензію. І доводиться їздити по
хтось може зайти в Фейсбук, подивитися, я пишу такі звіти, фотозвіти доступності. Тобто я особисто перевіряю бар'єри, перевіряю пандуси, ліфти, підйомники. І для того, щоб показати позитивний досвід. Як змінився оцей відсоток доступності вищих навчальних закладів? Відсоток важко порахувати, але... Адже якщо з 18 року, то залишається, по суті, ще один ще, рік, так? Так. Ну, 19 так. До кінця 20-го. Ще півтора року залишилось, бо то... Угу. Да. Ну, університети пишуть звіти. Тобто ми написали, я написав особисто від мого департаменту лист, який зазначає, що університети мають звітувати про свою роботу. Що вони роблять? Чи замовлені вони проєкти? Чи є в них кошти? Чи шукають вони ці гроші? Яка перспектива цього процесу? І ви знаєте, вже звіти йдуть, університети звітують, і особисто ректори приїжджають, розповідають, що вони роблять. Є і проєкти дуже цікаві. Нещодавно я, наприклад, був в Вінницькому педагогічному університеті, де мені показали проєкти цих ліфтів на великі поверхівки. Потім до цього от я відвідав Національний університет імені Шевченка, де ми з ректором Героєм України Львом Губернським якраз тестували цю ситуацію, і можете побачити в Фейсбуці, як ми показуємо на приміщення, яке нарешті ми знайшли вихід, як зробити ліфт п'ятиповерховий. Тому що це червоний корпус, це історична будівля, і там дуже важко влаштувати ліфт зовнішній або якийсь. Ну, ми знайшли цей вихід завдяки, значить, команді ректора, і обіцяв мені ректор, що до кінця цього року буде такий ліфт, і це буде велика перемога, тому що все ж таки такі значні університети, як Шевченка, або так технічні університети, Національний технічний університет Київський, багато інших, це взірець, це має бути взірець для інших закладів. І якщо ми це зробимо в таких національних університетах, то буде, ну, нам простіше доводити, що це треба робити і в провінціальних. Але я вам скажу, що провінціальні вищі іноді йдуть попереду столичних. Навіть так, да, да, я був в Івано-Франківську, був в Умані, в Харкові і в Дніпрі. І ви знаєте, те, що люди показують, ректори це роблять поки що без всякого налигача, без документації спеціальної, без нормативних актів. Просто самі роблять від своєї душі. Роблять ліфти, пандуси, роблять спеціальні санітарні кімнати. От уже дуже позитивний момент, тому що спеціальні санітарні кімнати – це фактично показник, це показчик доступності. Так вони вже створюються от в університетах, чого раніше не було. Ну, приємно, що хоч чомусь можна знайти позитиви, власне, з приводу і доступності, і освітнього процесу, який триває в суспільстві саме для людей з інвалідністю. Дякую людям, які небайдужі, які творять добро для таких людей. І дякую особисто вам, Андрій Шевцов, директор департаменту ліцензування Міністерства освіти і науки України, член-кореспондент Академії педагогічних наук України і професор, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському і далі, не перемикайтеся, будете знати набагато більше цікавого.